Всім привіт! Нове відео, новий тест автохімії від фірми К2. На цей раз це вже антидощ. Ось така от коробка. Що обіцяє виробник? Що гарний буде гідрофоб, тобто дощ, весь бруд буде скатуватись, а на швидкості від 45 км за годину каплі повинні вилітати вверх. Я цим засобом користуюсь вже роки 4-5, купував ще давно на своє перше авто, перевірив, ефект такий є. І цей засіб, цю коробку саме купив місяці півтори тому назад, тому що гарний ефект, оцей гідрофобний, те, що каплі злітають, менше зношуються резинки двірників, вони менше напрягаються, тобто плавніше по саме склу єлозять оце. От. Але є мінус великий, і я оце купую саме цей засіб вже останній раз, тому що набридло це кожен раз, тобто і 5 років тому назад, я думав, може просто така банка попалась, і на цей раз просто дуже неякісний флакон, тобто він вже не пшикає, от, і протікає. Протікає, як бачите, от в цю кришечку натікає, вона береться якоюсь плівкою вже, і тобто вона вже не пшикає. Тому я оце використовую його останній раз, зараз просто покажу, як наносити і як працює при контакті з водою. І, в принципі, більше цей засіб купувати не буду. Не знаю, може мені попадається, ну це от я купував на перше авто 5 років назад такий засіб, і на це от 1,5 місяці тому, тобто за 5 років, як була ця проблема з неякісним флакончиком, так і залишилась. Тобто зараз покажу просто, як воно працює, нанесу на одну частину, я буду наносити на заднє скло автомобіля, тому що на передньому ще залишився ефект від нього, тому різниці, я думаю, такої не буде гарної, щоб показати. От. А так я цим засобом скриваю, в принципі, всі вікна, тобто і бокові, і заднє, тому що гарно ефект є. Ефект є, тримається, до речі, довго. В принципі, 2 тижні, мийка, не мийка, які там погодні умови, тримається гарно. Але рекомендувати точно не можу, тому що саме через цю упаковку, через флакончик, то що він вже не пшикає. Я зараз буду наносити, як просто прийдеться, просто відкрию, може нанесу. Також в комплекті зараз покажу, що є. Так як вже використовував, то тут вже не гарна така. Ось така от губка, на неї наносите ось таку серветку і от протираєте. Зараз покажу, як це все працює на ділі. І так, я знову ж таки нанесу малярну стрічку, поклею її посередині, просто щоб було видно різницю між нанесеним і не нанесеним. Я наносив на заднє скло місяць, напевно, тому я думаю, тут вже ефекту ніякого не залишилось. Ми зараз подивимося, що воно буде. Знімаємо кришку і по факту повинно все пшикати, але воно вже от просто виливається, тобто протікає все. Нанесу вже як є, просто щоб довикористати цей вже флакончик і показати, як воно буде на відео, самому подивитись, цікаво різницю. Напшикали, взяли серветку, їх в комплекті 2. Ось так от замотали. І ось такими от рухами розгладжуємо засіб по склу. Я роблю це в 2 рухи, тобто спочатку по горизонталі, потім по вертикалі. Розгладжую. Треба почекати 2-4 хвилини, потім вже можна розполіровувати. Розполіровувати я
просто беру таку ганчірку полотенечка м'яке і розполіровую. І в принципі ефект вже одразу буде видно. Отак от нанесли. І тепер чекаємо 2-4 хвилини. І так, пройшло вже декілька хвилин, можна розполіровувати. Для цього я беру ось таке от автомобільне полотенечко і простими рухами, ось такими от, трошечки втираючи, наче розполіровуємо засіб, і скло стає знову блискучим та прозорим. Так, розполірували, знімаємо стрічку. І для тесту, так, зараз, щоб так краще видно було. Для тесту просто подивимось, як воно контактує з водою. Ну тут, я думаю, є різниця, видно її. Зараз покажу ще з різного ракурсу. Навіть звідси видно, що ось на правій стороні воду тільки полив, вона таки і залишилась. Просто ось таким от водним пятном. То зліва вода просто вийшла. Скотилась. Гарно. Зараз ще телефон в руки візьму і покажу більш зблизька. Так, покажу поближче. Раз, і вода вийшла. То тут є різниця. Ось полоса, то зліва і гарно вийшла. Виглядає так дуже добре, дуже гарно, тобто і бруд, і дощ. Особливо гарно, коли при їзді вода просто скатується. Але ж кажу, через цей дефект з флакончиками, пляшками цими точно не хочеться рекомендувати. Я думаю, є цікавіші засоби, але цей дуже бюджетний, тому має місце бути. Але ж я кажу, що останній раз купую саме цієї фірми Антидощ. Надалі хочеться протестувати, для себе обрати трошки щось вже якісніше, без таких дефектів, тому що дуже неприємні. Тому, в принципі, використовуйте, що забажаєте. На цьому моменті дякую за перегляд і до нових відео.